Сьогодні ми відправляємо чергову відправку на південний схід нашої держави, де воюють наші хлопці. І ви знаєте, що характерно зразу стало, коли така жара неймовірна, бійці просять води, простої води, тому що в окопах жарко з автоматами, просто нестерпно. І хлопці просять нам водички, любої води, ліж би вона була придатна для пиття. У цьому велику допомогу нам надав міський голова Грицаєнко Олександр Петрович. Він сам закупив півтони води, яку ми відправимо. Ну, відгукнулися на нашу відправку майже всі жителі міста. Хорошо попрацювали мікрорайони. Секретарі мікрорайонів, велике їм спасибі всіх без виключення. Всі вони звезлися, і ми сьогодні маємо можливість відправити ці продукти харчування і особливо воду. До нас відгукнувся колишній наш військовослужбовець, він призивався нашим Лубенським військоматом, а проживає зараз в Чевельчі Оржицького району. І от сьогодні ми його загружаємо, і цей вантаж повезе наш член штабу Перекопний Козь Григорович, з ним удвох. Відправка вечором, ми практикуємо відправляти вечором, щоб ніч у дорозі були, а на утро приїжджали туди вже у розпологу. Приблизна відстань, оце ми їдемо, на 800 кілометрів до Маріуполя, і там ще 4 військові частини, якими ми опікаємось. Ми їх повинні об'їхати всі і всім надати хоч маленьку якусь допомогу. І що я хочу сказати, відгукнулися на наше прохання. Василь Олексійович Бабенко з Войнихи, фермер, дав солярки, значить, і Олександр Петрович Росаєнко, міський голова, попрацював, теж 60 літрів дав. Дав нам також допомогу Щербань Микола Петрович, виділив 60 літрів. І Чірка Юрій Григорович, теж фермерське господарство, да, виділив 40 літрів. Величезне всім спасибі. Хочеться також відмітити наших учасників бойових дій. От пасічник Ковтун Олексій, вибачте, не Ковтун, Герасименко Олексій, цей 40 кілограм меду приніс. Теж ми його розфасували і відправимо туди в зонату. Хочеться сказати велике спасибі бувшій медсестрі, вона наша, Перекопна Світлана Борисівна, наш боєць, воювала теж на сході України, зараз демобілізувалась, але за свої власні кошти купила медикаментів, які ми сьогодні будемо відправляти. І також Сабадаш Людмилі Павловні, яка теж принесла перев'язочні матеріали. Ну, ми деякі кошти назбирали, наскрібали, будемо так казати, і закупили в аптеках медикаменти. Хочеться повезти ну, людям все, чим, що в нас є, якусь допомогу надати. Велике спасибі, треба сказати, підприємцям Лубенського міського ринку на чолі з Ревою Надією Степанівною, які теж принесли і каву, і чай, щоб хлопцям відправити на передову. Так всім небайдужим людям, які відгукуються на наші прохання, велике спасибі. Це наша спільна права. Боротися за суверенітет і незалежність нашої держави. Спасибі всім.